Американці побачили повне сонячне затемнення. Уперше за 100 років. Близько 9:00 за місцевим часом першим у пітьму поринув штат Орегон. Побачити, як місяць повністю закриває сонце, можна було майже з усіх куточків США. Саме тому явище прозвали великим американським затемненням. На європейському континенті за ним стежили лише частково. І вперше в історії НАСА запустили онлайн-трансляцію затемнення. До неї долучилися майже 12 мільйонів людей по всьому світові.